Друзі та подруги, вільні цивільні, мене звуть Юрій Шеляженко, і я запрошую вас на літню школу пацифізму, яка проводитиметься онлайн наступні кілька вихідних. Під час нашої школи ви дізнаєтеся, що таке пацифізм, як бути пацифістами під час війни та чинити ненасильницький спротив російській агресії, як реалізувати людські права на мир і на сумлінну відмову від військової служби. Заповнюйте форму за посиланням і здобувайте нові знання та навички. Зустрінемося на заняттях. Буде цікаво!